зірки естради, олімпійські чемпіони, віце-міс України та черлідери. Що може об'єднати цих людей? 11 червня вони зібралися на фестивалі «Жити здорово» на підтримку здорового, спортивного та екологічного способу життя. Як відбувався захід та яку родзинку підготували організатори для олімпійців, бачила Юлія Красовська. Представники бізнесу, благодійності, влади, мистецтва, естради і громадськості. Святковий фестиваль «Жити здорово» зібрав учасників усіх напрямків. Це вже традиційний третій фестиваль, який ми проводимо совместно з громадською організацією «Єдиний простір». Це ініціативні такі люди, які об'єднулися і вже багато років популяризують і активний образ життя, і здоровий образ життя, і здорове питання, і взагалі багато потрібних для суспільства ініціатив. В планах у нас організація такого фестивалю і в Дніпродзержинській, і в Нікополі. Цілий день, починає там з 12 годин і закінчує 8 годин вечора, от на центральній сцені, ось тут, при вході в парк Глоба, будуть виступати різні творчі колективи. Не тільки наші дніпропетровські, будуть виступати черлідери, танцювальні колективи, дітські. Фестиваль розпочався з молодіжного танцювального флешмобу. Організатори назвали його вірусним. Щоб було заразительно. Іноді можна заразитися плохими речами, а нам би хотілося, щоб заражались хорошими речами. І вони розмножались швидко і росли. Цього року свято націлене на підтримку спортсменів різних категорій, а також футбольної збірної на Євро-2016 та літньої олімпіади у Бразилії. Під час флешмобу на рушникові довжиною 8 метрів гості фестивалю писали побажання олімпійській збірній. Потім разом із фондом «Міс України» рушник помандрує до інших областей. Города Львов, Одеса, Харків. Там ми будемо писати пожелання на цей рушник. І потім, коли буде йти церемонія проводів нашої олімпійської команди на Ріо-2016, ми цей рушник вместе будемо вручати олімпійцям. І він буде їх грети нашими пожеланнями, нашими хорошими такими вкладами. Для олімпійців Дніпра, що прийшли на фестиваль, вручення рушника стало приємною несподіванкою. Дехто з них завітав на свято, аби просто відпочити з родиною. Анастасія Коженкова, чемпіонка Олімпійських ігор 2012 року з академічного веслування, привела сюди сина. За будь-якої нагоди малий тікає до яскравих солодощів і творчих майстерень. Але й спортивні гени дають про себе знати. Йому тільки 2 роки. Ну да, в академічній греблі у нього вже є положительні результати. Він сидиться в мамину лодку. Хотя не достает ни до чего, но что-то пытается делать то же самое, что мама. Этот маленький энерджайзер может сделать неимоверные вещи. Територію парку Глоби умовно поділили на секції – здоров'я, краса, творчість, дитинство, сім'я, спорт. На центральній алеї розташувалися благодійні та громадські організації. Зараз тут принаймні десяток благодійних організацій різного рівня. Навіть приходять ті, кого ми не враховували спочатку, підключилися трошки пізніше. І наша організація «Єдиний простір» об'єднала більш ніж 40 громадських організацій, які мають, звичайно, свій статут, свої програми, але ми така є парасолька організація, яка допомагає взаємодіяти. Кошти, зібрані благодійниками, зокрема фондом «Мамине серце», підуть на допомогу дитячим будинкам села Раївка та міста Василівка. Для дітей-сиріт на фестивалі «Жити здорово» – спеціальна програма за участі першої віце-міс України 2015 року. Будемо говорити о різних питаннях по поводу благотворительності, здоров'я, красоти. Потім приїде дуже багато дітей, які з дитячих будинків, їм теж будемо розказувати, як можна добитися успіху, і ще щось. Тобто будемо їх мотивувати. Тим часом більшість учасників фестивалю вже мотивовані. У рамках «Жити здорово» відбулось колективне змагання з черлідінгу. Юлія Красовська, Андрій Райський. Новини 9 каналу.